Вітаю всіх, хто приєднався до каналу «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Для вас сьогодні працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає мовою жестів. Зима повернулася на Хмельниччину і, відповідно, на дорогах та тротуарах може бути дуже слизько, тому потрібно бути обережнішим. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж робити людині, якщо вона йшла і підслизнулася та впала на вулиці, отримала якусь травму, що далі, чи може вона розраховувати на якусь компенсацію якусь від когось, на оплату лікування тощо. Тож я вітаю в нашій студії Олега Савінського, адвоката. Ну і нагадаю усім, що наш прямий ефір відбувається і на сторінці сайту «Поділля Центр» у мережі Facebook. Можете там дивитися його і ставити свої запитання, які, я думаю, ми озвучимо під час прямого ефіру. Також задавати його за номерами телефонів, які ви побачите на екрані. Ну а ми переходимо до, власне, до самого предмету розмови. Пане Олеже, ще раз вітаю. Доброго дня. Вечора вже. Скажіть, будь ласка, якщо все ж таки от людина підслизнулася на вулиці і після чого отримала там якусь певну травму, що їй потрібно робити, куди звертатися? Ну, в даному випадку, зазвичай, як після отримання будь-яких травм, слід звернутися за медичною допомогою. Самий звичний варіант – це звернутися до швидкої допомоги, викликати її по телефону. Відповідно, лікарі прибувають на місце, де особа отримала травму, надають медичну допомогу, фіксують це документально, і в разі необхідності вони доставляють до лікувального закладу, ну, як для прикладу, в травмпункт. Я вже подальшому надається медична допомога. Тобто швидка надає невідкладну допомогу, а далі вже, в залежності від того стану отриманих травм, буде надаватися подальша медична. Для того, щоб зафіксувати факт травмування, також, ну, я би радив і зателефонувати до органів поліції, тому що це в певному вигляді це також якась подія, і для того, щоб була якийсь доказ, що це мало місце в конкретному місці, в конкретний час, також звернутися до правоохоронних органів. Тобто, окрім там лікарів, медичної допомоги? Так, можна. Ще... Ну, зазвичай, можливо, швидка не так швидко їде. В принципі, працівники поліції можуть швидше прибути. І в будь-якому випадку зайвий раз зафіксувати дану подію, я думаю, не буде якби таким надмірним. Ну, і колеги з інформаційного відділу підготували сюжет про те, що сьогодні відбувається в місті Хмельницькому, а саме не тільки на вулиці, а й в травмпункті. Я пропоную зараз його оглянути і продовжити нашу тему. Хмельничанка Людмила Йосипівна травмувалася на вулиці. Жінка розповідає, прямувала до тролейбусної зупинки, та дорога до неї розчищена не була. У результаті дістала перелом руки зі зміщенням. Йшла по дорозі рівненько, не спішила. Ліва рука мені, нога мені підвертається, бо чуть сніг припорошив, там такий льод був. Я падаю не так рукою, а так. І вся рука зразу спухла, і я єлі додому прийшла. Так було больно. Масових звернень до медиків у Хмельницькому наразі немає, каже завідувач міського травматологічного центру Руслан Колєсніков. Нині до полудня тутешні лікарі прийняли 20 пацієнтів. У більшості з них були травми, отримані на вулиці. Біля під'їздів, якщо взяти, підняти журнал, якщо людина каже на зупинці, так ми і реєструємо, що на зупинці так отримала травму. Люди отримують травми і в селі, тому що і на дачах, не обов'язково іменно в місті. За словами начальника обласного управління житлово-комунального господарства Сергія Дашковського, прибрати територію відповідні служби мусять до 8 ранку. Балансу тримач даної території має прибрати і посипати посипковим матеріалом свою закріплену за ним територію, для того, щоб люди могли безперешкодно пересуватися. Якщо відповідна територія закріплена, допустимо, за одним підприємством і воно не встигає, воно повинно укладати договори з іншими підприємствами, які би вчасно очищали дану територію. Ну, як бачимо з цього сюжету, масових звернень хмельничан немає, тобто не така вже критична ситуація, але разом з тим ми почули від лікаря, що вони видають людям, ну, засвідчують те, що людина отримала травму там в певному місці. Тобто в лікарні, в травмпункті мають видати якусь довідку людини про те, що от вона отримала там травми там на зупинці чи ще десь? Звичайно. Ну, травмпункт, якщо це говоримо про, ну, зокрема, у нас міські лікарні, Хмельницькій є травмпункт, там видається так звана травмкарта.
Тобто це така в формі довідки, де зазначається той діагноз, з яким потрапив пацієнт, і з його слів зазначаються ті обставини, за яких він отримав ту травму. В разі, якщо інформація, ну, наприклад, чому так з'ясовують зі слів, чому лікар зобов'язаний з'ясувати? Тому що якщо лікар з'ясує, що тілесні ушкодження, травми заподіяні іншою особою, то він зобов'язаний ще повідомити правоохоронні органи. Якщо це так звані травми в побуті, тобто що упав, вони так і записують, тобто зазначається, зазнав побуті, і відповідно зазначає зі слів пацієнта ті обставини, за яких ця травма була отримана. І по суті, оця довідка, ну травмкарта, вона є як підставу для того, для подальших дій людини чи ні? Ну дивіться, травмкарта фіксує сам факт отримання тілесних ушкоджень, травм, травмувань. І, знову ж таки, в певній мірі фіксує ці обставини, за яких воно це все, ця подія відбулася. Про те, що я говорив раніше, не буде зайвим, якщо на місце пригоди прийдуть працівники правоохоронних органів, то тут, в даному випадку, патрульна поліція також зафіксує цей факт. Тобто буде звернення до поліції. Це не говорить, що там обов'язково має бути якась кримінальна відповідальність, просто що, щоб зафіксувати, і мати можливість подальшому звертатися до особи, яка несе відповідальність за ту територію, як звучало вже у сюжеті балансоутримувача. Щодо отримання відшкодування матеріальної якоїсь моральної шкоди. Олеже Петрович, але ж дивіться, ситуація така, що людина десь, умовно кажучи, вона впала, підзвонилася, впала, там в травмпункті сказали, що впала на зупинці, умовно, так? І разом з тим викликали ще поліцію, і так само, ну, там очікувала, мабуть, все ж таки на цій зупинці, де впало, це я вже так припускаю, так? Тобто поліція приїхала, вирішила, що, ну, от людина знову, це все зі слів. Чи мають бути якісь свідки от того всього? Тому що можна ж впасти, або, як ви говорили, отримати травму не побутову, а там, ну, якусь, я не знаю, там, хтось когось вдарив, так? А потім вирішили так, ну, ладно, я скажу, що я впав, так? Тобто мають бути свідки взагалі? Ну, зазвичай, якщо є свідки, це ще краща ситуація. Чому? Тому що свідки – це є покази цих свідків, це є доказ в тому самому суді для того, щоб підтвердити ті обставини, за яких людина отримала травми. Тобто час, місце, спосіб і інші обставини заподіяння цих тілесних ушкоджень, отримання цієї травми. Якщо, ну, бувають випадки, коли без свідків падають, розумієте? Ну, так, але тоді людина має вже користуватися тими доказами, які в неї, ну, будуть наявні на після цього випадку. Якщо це буде травмкартка чи картка виїзду швидкої, ну, буде цей документ. Буде якийсь документ з управління патрульної поліції про те, що такий факт мав місце, зафіксований, є якесь звернення зафіксоване, також буде. Тому що, як знову повернуся до цього, свідки не завжди є. Ну, звичайно. А є якась різниця от в плані юридичному довести, так, що людина травмувалася на вулиці, там, з вини, ну, балансоутримувача, який там не почистив, так? Є різниця між часом, коли це сталося, там, це сталося вранці, в обід, ввечері чи взагалі вночі, тому що, наприклад, там, о 4-й ранку? Ну, в нас, якби, законодавство не розмежовує, що це має бути робочий день, не робочий день. Як правило, ми розуміємо, що всі комунальні служби виходять зранку вранці і вночі, можливо, і не прибирають цю територію. Але законодавець не розмежовує. Тобто, навіть якщо людина, ну, в Хмельницькому всім знаємо, є речовий ринок, і люди частенько о 4-й ранку встають, йдуть на роботу, так, і, ну, можливо, такий варіант, що і о 4-й ранку ще ніхто не прибирає, тому що ще дуже рано, так, а сніг випав щойно, там, і ожеледиця вийшла. То різниці все одно немає. Немає. Ну, я вам так скажу, по-перше, треба бути в будь-якому випадку людям обережнішими. Чому? Тому що розраховувати на те, що, ну, є різні погодні умови, наприклад, коли сніг інтенсивний, і чи сильні морози, чи швидко вода замерзла, і не завжди комунальні служби справляються, тому треба трошки і до цього людям відноситись більш відповідально. А вже питання відповідальності і вини, вже це буде доводитись у тому порядку. Відповідно, особа, до якої будуть звертатися там з претензіями, вони будуть свою позицію обстоювати, можливо, чимось заперечувати, можливо, перекладати. Як звучало, що не завжди підприємство, яке є балансоутримувачем, цієї території, відповідає за її прибирання. Тобто є якісь інші юридичні особи, підприємства, які надають послуги з прибирання, і відповідно, в залежності від тих умов договору, обов'язок утримання може бути перекладений на іншу особу. Тобто тут вже це вже буде в процесі з'ясовуватися, хто ж таки в кінцевому результаті має відповідати за цей випадок. Я зрозумів. А чи може слугувати доказом в суді, от, ну, в Хмельницькому є камери відеоспостереження, і якщо
ну, там, в магазинах є камери. Якщо людина все ж таки візьме запис відеокамери, на якій буде показано, що там вона впала в певному місці, чи сприйме суд такий доказ? Звичайно, сприйме. Єдине, що ж бажано, окрім, це буде копія, в будь-якому випадку, так, людина отримає копію. Будь-якому було би бажано, щоб цей власник цієї камери, системи спостереження, зберіг у себе оригінал цього запису, щоб подальшому, якщо будуть якісь виникати сумніви, тому що не завжди якість того зображення, ну, якби є достатньою, можна було завжди бачити перше джерело. Ну, це так бажано, скажімо так. Тому що у нас всі системи спостереження працюють так, що вони не досить тривалий проміжок часу зберігають цю відео, ну, відеозапис. Подальшому він по-новому перезаписується і вже до нього доступ, можливо, людина не буде мати того доступу. Тому, якщо є десь поблизу камери відеоспостереження, то бажано відповідно зразу в перші дні звернутися до власників там, чи то магазину, чи то якоїсь, якщо це банк, до банківської установи, щоб отримати копію цього відеозапису. І якщо буде підтверджено, що цей відеозапис отриманий, ну, конкретно відомої там установи, організації, тобто це не буде якийсь незрозумілий запис, а буде чітко зазначено, що запис отриманий там-то, там-то. Відповідно, суд розцінить це як доказ. Ну, в сукупності він надасть оцінку будь-якому випадку цьому доказу в сукупності з іншими доказами. Я зрозумів. Але з іншого боку, ще таке питання, чи можуть відмовити в наданні цього відео ті самі, ну, власники цих відеокамер? Вони ж не зобов'язані? В практиці, чи... дивіться, в практиці, так, ну, розумієте, зобов'язані чи не зобов'язані, в нас, наприклад, якщо це звертається правоохоронний орган, є відповідні процедури для отримання цієї інформації. В будь-якому випадку, якщо інформація є, то вони зобов'язані надати. Але не завжди, по-перше, власники цих систем спостереження повідомляють правду. Дехто повідомляє, що не, ну, не здійснюється відеозапис, не працює, поломана. Є такі юридичні особи, які, наприклад, ті самі от, станції АЗС, в тому числі на території міста Хмельницького, вони надати можуть з офіційним зверненням, тому числі того самого адвоката, але тільки виключно з погодженням Служби безпеки їхньої автозаправочної станції, ну, не тільки мережі, мережі, да, тобто те юридичні особи, кому належить АЗС, а це, як правило, це або Київ, або Львів, або інші більші великі міста. І поки людина отримається, ну, по системі дотримається цей дозвіл, можливо, вже відеозапис і буде. Ну, це видалений через те, що ви говорили, бо він... Така волокіта виходить. Ну, він зберігається, як правило, на тому, ну, так? Ну, як правило, так, от по системах це біля 10, ну, 14-15 діб. Угу. Це як правило. Але це залежить від носія, тобто який обсяг пам'яті має носій, залежить від того, менший обсяг пам'яті, менший термін зберігання, залежить, скільки камер пише, яка, ну, тобто наскільки завантажується швидко це обсяг пам'яті, щоб по-новому переписувати. Я зрозумів. Ну, це вже такі технічні, це вже технічні моменти. Да, так, технічні моменти. Я зрозумів. Давайте подивимося ще один сюжет нашого інформаційного відео про те, хто ж в місті Хмельницькому за що відповідає, хто за розчистку зупинок громадського транспорту, хто за які майданчики. Будь ласка. Як тільки починає випадати сніг, черговий мастер виводить на дороги весь персонал, який чергує, тобто це всі водії машин, починають посипати піщано-соляною або просто сіллю сумішу дороги. Самі двірники виходять переважно о 5-6 ранку, прибирають тротуари там, де тротуари не може прибрати техніка. В житлово-експлуатаційних конторах колишніх, а теперішніх управляючих компаніях також на прибудинкових працює техніка, трактори, і там, де не може під'їхати техніка, працюють двірники, які вручну відкидають проходи, чистять якісь доріжки, стежечки, де не може зайти техніка. На територіях парків обслуговують вони балансоутримувачами. Зупинки громадського транспорту у нас прибирають або підприємці, за якими закріплені ті зупинки для прибирання, або комунальне підприємство «Електротранс». У них є спеціальна бригада, яка відповідає за прибирання зупинок. Так само у нас є комунальні ринки, переважно це все ринок ранковий. Ринок ранковий обслуговується і прибирається своїм персоналом. Якщо людина травмувалася, то вона, звичайно, має звернутися в травмпункт. І, відповідно, потім і згідно звернення в поліцію,
З'ясовується, хто балансоотримувач і хто повинен був її прибрати ту територію. Ось тут пролунала фраза, що потрібно звернутися в поліцію. От в мене таке запитання, от людина, яка впала, ну я розумію, це мабуть після того, як вже там травпун, так, і звернення те саме в поліцію. Хто має з'ясовувати, кому належить ця територія, де людина от впала? Ну, знову сам таки, потерпілий або вже поліція? В залежності дивіться, якщо людина хоче звернутися про відшкодування, тобто так, тої матеріальної шкоди, не він не позбавлений сам з'ясувати особу, яка відповідальна за цю територію, і визначити її, ну, якщо ми говоримо про відшкодування в судовому порядку, визначити її відповідачем. Якщо це зробить за неї працівники правоохоронного органу, тобто тієї самої поліції, то це лише полегшить роботу цьому потерпілому, називаємо його, і в отриманні відповідних доказів. Тому не буде зайвим. І я вже згадував, що і радив поряд з зверненнями медичний заклад, це яке також інформувати, як от прозвучало вже в сюжеті, інформувати правоохоронні органи, поліцію, що надасть додаткові якісь докази особі під час спору про відшкодування шкоди заподіяні в подій. Ви сказали, падіння. Якщо в судовому порядку, а є якісь інші варіанти, не в судовому порядку? В будь-якому випадку, в разі, якщо особа, яка відповідальна за ту чи іншу територію, визнає, що вона дійсно заподіяла і добровільно відшкодує це, тоді немає необхідності звертатись до суду. Ну, це рідкість, але ми цього не виключаємо. Розумієте, якщо це приватний підприємець, він не хоче ходити по судах, то він може відшкодує, і тоді нема такої потреби йти в суд і стягувати ці кошти з нього вже в судовому порядку. А давайте тоді одразу дамо пораду такому приватному підприємцю, в якого от, ну, на території, там, за яку він відповідає, сталося те, що людина травмувалася, він готовий людині відшкодувати. Що йому потрібно так, щоб, тому що, ну, люди також можуть бути різними, да, і взяли гроші, а потім все одно пішли до суду. Ну, це потрібно розписку брати з тієї людини, вже з потерпілої? В будь-якому випадку необхідно це письмово зафіксувати. Якщо було відшкодування, то має бути письмовий документ, як від вас прозвучало, зокрема, та сама розписка про те, що той чи інший громадянин отримав відшкодування матеріальної там, чи моральної шкоди, яка ним була отримана під час таких, за таких обставин, тобто під час там падіння, є час, дата, місце, і щоб це з цієї розписки було видно, за що людина отримала кошти. Не просто я отримав кошти відшкодування, а в зв'язку з чим те відшкодування, там не зазначено, має бути зазначено в зв'язку з чим. І бажано вже, якщо домовилися з цим громадянином, що така-то сума відшкодування, тобто громадянин визначив, і ця сума якось узгоджена, щоб зазначати, що це повна сума відшкодування, щоб подальшому не виникало якихось бажань у людей, зловживаючи своїм правом, подальшому ще стягувати, ну, так кошти. Так би мовити, вже заробити ще. Ще раз, так. Але ми не будемо, можемо виключати той момент, що нам, той факт, що на момент падіння, наприклад, безпосередньо після цього падіння, людина, можливо, не знала про якісь скриті травми. Ну, всяке буває. Тому це в жодному разі не позбавить її можливості в подальшому звертатися, в разі, якщо таке погіршення стану дійсно буде. Ну, це вже буде вирішитись спір, можливо, або ж за згодою, ну, наперед не сказати, неможливо, який результат. Але ж потім цій людині потрібно доводити, що це в неї там, ну, розвинулася якась хвороба чи ще наслідок цієї травми, я так розумію, чи ні? Так. Ну, ми вже так трохи глибоко окунули в цю проблему. Це вже більше лікарське питання, тобто, якщо лікарі якусь чи то хворобу, чи, можливо, травма. Ну, скажімо, під час падіння людина впала на руку, відчуває біль. Сказали, лікарі подивилися, нібито забій. А зробили знімок, а там є тріщина. Тобто тріщина – це перелом. І в залежності від того, які наслідки цей перелом потягне, відповідно, яка шкода буде заподіяна, скільки буде затрачено матеріальних засобів на лікування, можливо, цієї суми відшкодування, яка буде добровільно сплачена, і достатньо буде, і не буде такої необхідності. Це все залежить від людей і від їх підходу до цієї чи іншої проблеми. А якщо людина впала у стані алкогольного сп'яніння? В даному випадку, незалежно від того, чи в стані алкогольної спіні впала і отримала травму, чи будучи тверезим, в будь-якому випадку, якщо це буде пов'язано з неналежним утриманням території, тобто має бути причина падіння. Одне, коли людина йшла по посипаному тротуару, який був просто мокрий, і просто впала,
Це одне. Але це все треба з'ясовувати, доводити, ну, так якось однозначно сказати, що саме має бути так чи так, не скажеш. Тобто, якщо причиною падіння було саме його стан алкогольного сп'яніння, а не щось інше, ну, тоді зрозуміло, що відповідальності ніхто не буде нести. Тобто, він сам вжив спиртні напої і з цих причин впав. Але, знову ж таки, чи правильно я розумію, от це падіння мав хтось бачити, ну, хтось має підтвердити, що він впав з причини, що, ну, там, як в народі кажуть, асфальт піднявся, так, або з причини, все ж таки там було слизько. Ну от тому я і сказав, що це якщо процедура засвідчення. Якщо ми говоримо, що причиною падіння був стан сп'яніння, то зрозуміло, що ніхто йому відшкодовувати не буде, тому що він сам себе привів до такого стану і мав би усвідомлювати, що або залишитись на місці і вже нікуди не йти. Але як в таких випадках, якщо людина перебуває в сильному стані алкогольного сп'яніння, то вона вже не контролює свої дії. Головне, щоб, скажімо, було чітко зрозуміло, що стало причиною того падіння. Якщо дитина впала там біля школи, мовно кажучи, ну діти, як ми знаємо, вони не можуть захищати власні права в суді, так, відстояти, тому що ще неповнолітні. Але разом з тим сталося так, що дитина впала біля школи. Навряд чи вона телефонує одразу там на швидку чи в поліцію, можливо, в кращому випадку батькам, так? Як батькам потім довести, от як їм це довести, щоб потім отримати хоча б якусь там мінімальне відшкодування лікування цієї дитини від освітнього закладу, якщо доведуть, ну, потрібно ж довести, що саме там погано прибрано було. Давай тут необхідно якби розмежувати випадки, коли це дитина на перерві бігає по території школи, так, і це ще йде навчальний процес. Інший випадок, коли дитина вже, ну, я по закінченню навчання взяла свій портфель і пішла додому і просто йдучи додому, ну, впала. Йдучи додому зі школи. Зі школи, так. Тому тут суть питання відповідальності, чи це буде питання. Тобто є різниця? Тому, чому? Тому що в будь-якому випадку за під час перебування дітей в школі, ну, як би то не було, а шкільний заклад несе відповідальність за дітей під час навчального процесу. Тобто, якщо дитина впала під час там перерви, так, незалежно від того, було там прибрано чи почищено, це все одно несе відповідальність навчальний заклад? Ні, ми говоримо чи зараз, поки як то було не прибрано. Не прибрано. Тобто, да, в будь-якому випадку за ту територію несе відповідальність адміністрація школи. Так. Якщо ж це дитина йде додому і впала, ну, порада така, що, по-перше, дитині необхідно все-таки батьків повідомити. Тому що, як вже з вами зазначалося, дитина сама свої інтереси не зможе, в тому числі судді представляти, чи навіть повідомити, чи звертатися до, ну, до правоохоронних органів. В даному випадку необхідно повідомити батьків. Якщо є можливість повідомити, що це недалеко від школи, того самого навіть педагога, що він хоча б надав допомогу зафіксувати. Не обов'язково це територія школи буде, можливо, це просто тротуар і є інший балансоотримувач. Якщо є свідки, то в будь-якому випадку слід хоча б з, ну, з, для себе зберегти дані про цих свідків, хто це бачив. І вже, я думаю, батьки зможуть викликати і швидку, і за необхідності правоохоронні органи для того, щоб це все зафіксувати. Ну, давайте зараз ще подивимося один сюжет про те, чи хтось стежить в місті Хмельницькому за те, за тим, як там юридичні особи, балансоотримувачі прибирають свою прилеглу територію і чи несуть вони якусь за це відповідальність. Відповідно до вимог правил благоустрою території міста Хмельницького є таке поняття, як прилегла територія. В прилеглу територію входить в межах приміщення тротуар, газон, якщо він є, до дороги. Це все стосується до них щодо прибирання прилеглої території і від сміття, і від снігу, від будь-чого. Тобто вони є відповідають за цю територію. У нас в місті працює 2 інспектора і 6 головних спеціалістів. Якщо вони бачать непорядки, значить складаються протоколи про адміністративне правопорушення. Штрафні санкції мінімальні від 800 до 1700. Це для юридичних осіб, для фізичних від 1340 до 1360. Це для фізичних осіб. От, ви бачите, зима в нас не дуже почалася. От тільки пару днів, як почалася, в нас вже
до 40 протоколів про адміністративне правопорушення, буде розглядати їх адмінкомісія і вже там відповідно накладати штрафні санкції. За правилами благоустрою до 8 години ранку має бути почищено і в разі ожеледиці посипано протижеледними засобами. І за прилеглою територією протягом дня слідкувати. Тобто які там погодні умови, треба посипати ще раз, буває так, що пройшов дощ і знову ожеледиться. Тобто за цим повинні за свою прилеглу територію слідкувати відповідальні особи. А тепер, пане Олеже, от уявіть іншу ситуацію. Людина йде на роботу, доходить до сходів офісу, в якому працює, падає, отримує травму. І ну, якось сваритися з роботодавцем – це, можливо, ризик, ну, я не знаю, можливо, і втратити роботу. От як бути в такій ситуації? Є, можливо, якісь такі механізми юридичні, які можуть убезпечити людину від, ну, по суті, втрати роботи потенційно? Ну, в будь-якому випадку звернення до роботодавця, в тому числі щодо відшкодування цих от витрат, заземні шкоди, яка пов'язана з травмуванням, ну, як ви сказали, на сходах офісу, це не є підстава для звільнення. Зрозуміло, це в певних випадках може бути конфлікт між роботодавцем. Але тоді треба визначатися. Ну, що знову, важливіше? Так. Да, знову ж таки, ми говорили про добровільне відшкодування. Ми ж не говоримо, що в нас всі роботодавці, негідники і особи, які не будуть. Можливо, це питання буде врегульовано між роботодавцем і тим самим працівником в добровільному порядку, і ніяких питань не виникне. Я зрозумів. Але добре, ще одне таке питання. Якщо людина все ж таки отримала травму, ну, таку серйозну перелом, до прикладу, ноги, і вона, по суті, стає непрацездатною, там, можливо, навіть місяць. Хто має відшкодовувати людині от, ну, цю непрацездатність? Я розумію, що є лікарняний листок, так? Але місяць людина не працює. Чи може вона розраховувати на якесь відшкодування від балансоутримувача тієї території? Бо все ж таки лікарняне лікарняним, але я думаю, тут більше і моральної шкоди може бути. Ну, дивіться, якщо мова йде про втрату заробітку, тобто людина стала непрацездатною і лікується, то місяць часу це не є проблемою виплати лікарняне. Тобто, якщо особа офіційно працює, її виплачується лікарняне. Якщо ж ми говоримо про баланс отримувача, то говорити про відшкодування саме лікарняних, ну, так воно не може звучати. В даному випадку ми говоримо про шкоду, яка завдана особі травмуванням, тобто витрати на лікування. Якщо, до прикладу, особи лікарняні, в залежності від стажу, дещо менше, ніж її середньомісячний заробіток, то, в принципі, це її є збитками, і вона може звернутися на цю різницю, також порахувати її до тих матеріальних, до тої матеріальної шкоди. Якщо я спробую сам зрозуміти для глядачів, якщо там людина, ну, в неї маленький стаж, і вона отримує лікарняних 70%, менше, так, так 70%, від, кажучи, тобто, якщо від своєї зарплати 100%, тобто тих 30% має право звернутися. Да, якщо їй належним чином треба буде оформити, ну, певні письмові документи, тобто зробити розрахунок заробітної плати і зробити розрахунок, отримати суму виплаченого лікарняних, відповідно, та різниця, на ту різницю знову ж таки ставити питання, тому що це втрачений її дохід, який би вона могла отримати, якби не отримала травму. А як отримати відшкодування за медикаменти? За отримати відшкодування за медикаменти необхідно, перш за все, всі ліки, які купуються в зв'язку з, ну, необхідними для лікування, які необхідні для лікування. В будь-якому випадку треба зберігати ті квитанції, які вони отримуються в аптеці. Тобто купив ліки, ту квитанцію, по яких про придбання цих ліків, відповідно, необхідно зберігати для того, щоб подальшому підтвердити, що саме такий розмір коштів був потрачений на придбання ліків. Звертаю увагу, що необхідно, щоб ті ліки, які купувалися, були призначені лікарем. Тобто не на власний розсуд. Чому? Тому що в подальшому, коли буде з'ясовуватися
цей розмір матеріальної шкоди, який, зокрема, коштів витрачених на лікування, то ці ліки мають бути пов'язані з отриманою травмою. Якщо лікар не призначав таких ліків, а людина собі купувала їх на власний розсуд, то дане відшкодування може бути і не покладено на винну особу. Що ж, дякую вам, пане Олеже, за такі змістовні відповіді. Отож, ми сьогодні говорили про те, як, чи можна і як отримувати якесь відшкодування, якщо ви отримали травму на вулиці, до кого звертатися, куди звертатися, як діяти в цих ситуаціях. Ну, на ці, власне, запитання нам сьогодні відповів Олег Савінський, адвокат, гість нашої студії. Дякую вам, що прийшли до нас в гості. Дякую всім, хто приділив цей час. Ну, всім побажаю стандартно в такому випадку бути здорові. Ну, і до зустрічі!